мій експеримент, що я показував у минулому відео вирощування хлорели з мулу, доволі успішно відбувся. І, як бачите, хлорела виросла дуже гарно і дуже швидко. Ось я її підкармлюю все літо гумісолом. Більше нічого практично не додаю, окрім я показував ще яку органіку. З мене виросла на плівці така хлорела. Але от вона, плівка лежала і теж виросла. Але от її розмножити таку хлорелу не вдається. Вдається вирощувати тільки ту, що нарощується, що може нарощуватися на тому живленні, що до чого вона звикла. І от я пробував вирощувати її в піску, зберігати. Виходить, але запускається вона повільно, дуже довго. Ось у мене там хлорела видно. А такий спосіб, як я вам показував, дуже, я бачу, що він набагато краще спрацьовує. Хлорела виходить дуже гарно. Як бачите, дуже насичений розчин хлорели. Тобто це все працює. Тепер я забираю частину хлорели на розмноження. А це як, якщо вам потрібно там на якісь потреби. Сюди додаю, я вже показував, що потрібно робити, і вирощую далі. Я думаю, що за всю зиму вона в мене збережеться в тому мулі, що тут утворюється внизу цієї ємкості. І це самий такий підходящий спосіб по вирощуванню хлорели. Тобто всі етапи технології я вам показав. Все доволі просто. Головне наростити цю хлорелу на тому живленні, яке ви їй пропонуєте. А випадково, що вона виросла, це ще вона може розвиватися, а потім відмирати. Тобто вода оця може стати такою прозорою, коричневатою, і випадає осадок, і далі вона не запускається. Але якщо у вас нарощується там внизу мул цієї ємкості, то дуже велика ймовірність, що ваш штам, це який ви наростили, він дуже стійкий. Це все, що я хотів вам показати.